На річці Оскіл потонув чоловік. Нещасний випадок трапився у місті Куп'янськ в районі вулиці Мічуріна. За даними ДСНС, їм повідомили про загибель на воді 68-річного чоловіка. На місце виїхали фахівці пожежно-рятувальної частини. За допомогою човна та рятувальної мотузки вони витягли тіло загиблого на берег та передали слідчим. У Дзержинському райсуді перенесли засідання у справі ДТП на проспекті Науки. Інцидент стався у листопаді минулоріч. Одна людина загинула, двоє отримали травми. Це є два водія, які один з яких здійснював рух прямо з тієї полоси, яка передбачена лише руху наліво, а інший водій, він в порушення ПДД почав змінювати полосу свого руху, через що перший водій, об'їжджаючи його, здійснив виїзд на островок безпеки, де саме знаходилися пішоходи. У суді батько потерпілого 9-річного хлопчика Олександр Колеснік. Чоловік зазначає, дитина йде на поправку. На даний час я вважаю, що пройде якийсь період часу і може це, скажімо так, всі події забудуться моєю дитиною, і вона буде, як всі інші нормальні діти, ходити в школу і навчатися. Підозрювані у справі – Ігор Лебідь та Алі Хенді. На минулому засіданні першого залишили під нічним домашнім арештом, а єгиптянина – у СІЗО без права внесення застави. Наразі слухання справи відклали через відсутність іноземця. Одного з обвинувачених – Хенді Алі, який збив людей, власне, сьогодні не доставили СІЗО. Суду невідомо, з якої причини. Мабуть, причина судотехнічна, тобто конвой не зміг поставити, але, на жаль, судове засідання цієї причини було відкладено. Підозрюваним загрожує до 8 років позбавлення волі. Наступне засідання призначили на 26 травня. Анна Шевченко та Микола Кузін, медіагрупа «Об'єктив». Правоохоронці затримали двох чоловіків, які обікрали елітне авто у центрі Харкова. За даними облпрокуратури, злочин стався на вулиці Сумська. 31-річний та 35-річний зловмисники відімкнули машину за допомогою спеціального сканеру та викрали $500. Про це заявив 56-річний потерпілий. Копи знайшли злочинців, автомобіль, на якому ті пересувалися, викрадені гроші та сканер. Тепер їм загрожує до 6 років тюрми. Біля Харківського господарського суду пікет, адже за півгодини тут має розпочатися засідання у справі щодо коксахіму. Традиційно люди виступають проти діяльності заводу. Андрій мешкає біля коксохіму. Чоловік алергік, тож каже, на атмосферні викиди заводу його організм реагує негативно. Було таке, що я взагалі ночі задихався зовсім. Откашлювався, мокрота відходила. Було таке час, що два рази за ночь я просто не мог лежать горизонтально. Мені треба було вставатися, або ходити, або сидіти десь час. Потім воно проходив приступ, опять ложився. Відбувається підготовче засідання за позовом прокуратури в інтересах Держекоінспекції до коксового заводу «Новомет». Правоохоронці звернулися до суду, аби стягнути з підприємства майже 3,5 мільйонів гривень. У якості доказів надано акт перевірки Державної екологічної інспекції Харківської області, відповідно до якого встановлено факт порушення вимог природоохоронного законодавства, а саме здійснення викидів. Зокрема, під час перевірки було встановлено, що відповідачем було здійснено викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря без відповідних дозвільних документів. А от адвокат заводу запевняє, їхньої провини немає. Мовляв, вони двічі зверталися до Міністерства екології за звітом та дозвільними документами. Неотримання дозволу – це є наслідком протиправної бездіяльності самого міністерства. Спочатку міністерство поставилося на нерозгляд наших документів, поставилося на карантин. Вочевидь, ця обставина ніяким чином не могла залежати від коксового заводу. Потім міністерство, повторно розглядаючи наші документи, вказувало на помилки, які не були виявлені при первинному розгляді наших документів. Люди кажуть, приходитимуть на кожне судове засідання. Ми мешканці Селянської вулиці, це зовсім рядом. І я кожен раз бачу з вікна то білий дим стовп, то сірий. І це кожен день. Суддя вислухав усі сторони та ухвалив завершити підготовче слухання. Наступне засідання вже по суті відбудеться 3 червня. Повітря одне на всіх, на усіх. Неважно, яку ти займаєш посаду
чи скільки в тебе коштів. Вікторія Яковенко та Олександр Воробйов, медіагрупа «Об'єктив». У Валках чоловік жорстоко поводився з тваринами. До поліції надійшло повідомлення від жительки міста про те, що між нею та сусідом відбувається сварка. На місці події правоохоронці встановили, що 65-річний чоловік навмисно задув монтажною пінною щілину в будинку, де була кішка та п'ятеро кошенят. Відкрито кримінальне провадження, санкція до півроку арешту чи обмеження волі до 3 років. Під північно-східним міжрегіональним управлінням із питань виконання покарань відбулася акція протесту. Десятки людей вимагають припинити несанкціоноване зливання промислових та фекальних стоків Темнівською колонією. Ганьба! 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 У жителів прилеглих до річки Уди населених пунктів увірвався терпець. Кажуть, через неконтрольоване скидання відходів Темнівською колонією номер 100 на дні річки каналізаційні відходи, а береги всипані пластиком. Сьогодні акція посвящена тому безпреділу, який твориться Темновської исправительної колонії, яка не має абсолютно очисних сооружень, і фекалії, і от такої мілкі фракції мілкого пластика сливаються в річку Уди. Страдаем мы. Мы раньше ходили купаться на пляж с детьми, сейчас купаться практически невозможно, потому что вся речка загрязнена до такой степени. Вот ты выходишь чистый, заходишь в речку, выходишь весь облеплений пластиком, вот как конфетти. За словами спікерки північно-східного міжрегіонального управління із питань виконання кримінальних покарань Ольги Кузнєцової, проблема є. Для її вирішення потрібно фінансування. Проблема виникла ще в 2009 році, коли невідомі особи демонтували трубу, яка з'єднує насосну станцію та очисні споруди. Після капітального ремонту у 2014 році була спроба запустити цю систему, але внаслідок її незадовільного стану цього не відбулося. На даний час для ремонту системи водовідведення необхідно близько 14,5 мільйонів гривень. Проте місцеві стверджують, для усунення проблеми несанкціонованих стоків коштів потрібно набагато менше. На протязі 10 років нам з вами розказують сказки про те, що Харківська область якогось перепугу повинна відремонтувати колектор, який буде стоки фекальні доставляти на безлюдовські очисні сооруження. Восстановлення цього колектора повинно стоїти там щось порядка 14 мільйонів. В то же саме час, коли сучасні модульні очисні сооруження, які можна построїти прямо на території Темновської колонії, вони стоять порядка 6-7 мільйонів. Тобто це просто профанація. Небайдужі харків'яни та жителі прилеглих населених пунктів вже не перший рік оббивають пороги інстанцій, але ситуація із 2010 року незмінна. Держекоінспекція зробила свою роботу, вони пішли, перевірили підприємство. Наразі ось була перевірка, виявили забруднення. Рік тому також була перевірка, але не підприємство, а державної установи Темнівська виправна колонія номер 100. Вони там виявили, що зливаються каналізаційні стоки в річку Уди, були приписи і знову ж таки нічого не відбулося. Після попереднього пікету людей та звернень у правоохоронні органи було відкрито 2 кримінальні провадження щодо несанкціонованих скидів у річку та розкрадання коштів на ремонт очисних споруд. Триває слідство, вилучені необхідні документи, вивчається саме хто з посадових осіб, які рішення приймав у цій ситуації, і буде встановлюватися, хто саме має нести відповідальність. Щодо другого кримінального провадження, то воно внесено за статтею забруднення водних ресурсів, саме щодо посадових осіб Темнівської виправної колонії. Наразі тривають експертизи, встановлюють збитки. Жодній особі про підозру поки не оголошено. Алла Мартин, Олександр Лагутін, медіагрупа «Об'єктив». Основною причиною падіння літака Ан-26 під Чугуєвом став незаконний дозвіл керівництва на польоти конвеєрним способом. Про це заявили у ДБР. Такі дозволи видавалися упродовж останніх 4 польотів перед трагедією. Це фактично призвело до того, що під час заходу на останній зліт конвеєром була виявлена поломка системи ПРТ-24, яка свідчила про некоректну роботу лівого двигуна. Нагадаємо, 25 вересня минулого року військово-транспортний літак Ан-26
Ан-6 упав під Чугуєвом. На борту було 20 курсантів університету повітряних сил та 7 членів екіпажу. Вижила лише одна людина. Такі способи зльотної посадки систематично допускалися на аеродромі Чугуєві. При цьому ці порушення не усувалися, навпаки, вважалися як нормою. Біля окружного адмінсуду активісти влаштували пікет. Незабаром тут продовжать розгляд справи щодо перейменування проспекту в житловому масиві «Нові будинки». Активісти вважають, що його нинішня назва на честь радянського маршала Георгія Жукова повинна зникнути з мапи Харкова та вимагають повернути попередню – проспект Петра Григоренка. Уперше проспект Петра Григоренка з'явився у Харкові у 2016-му. За 3 роки на сайті мерії з'явилася петиція з вимогою повернути стару назву на честь Георгія Жукова. Документ підписала необхідна кількість людей, тож рішенням сесії проспект знов назвали ім'ям радянського маршала. Це ворог, це людина, котра відповідна за стільки згиблених душ. Це дуже прикро, що це 5-й раз, мабуть. Ми подаємо проти назви Жукова. Тоді активісти та низка політпартій звернулися до суду щодо перейменування проспекту на честь Григоренка і виграли його. Однак після цього ситуація повторювалася двічі, кажуть пікетувальники. На сесії знов повертають назву маршала Жукова, активісти оскаржують це у суді. Тому що він знищував українців, був українофобом, і це кровавий маршал. Під Києвом він призвав 500 тисяч юнаків, наказав призвати, у яких зріс 150 сантиметрів. 300 тисяч з них загинуло в Дніпрі. Тож суди розпочали вже втретє. На минулому засіданні відповідачі просили призупинити провадження та доправити деякі запити до компетентних органів низки країн, аби встановити причетність маршала до вигнання нацистських окупантів із України під час Другої світової війни та довести, що проспект таки необхідно назвати на честь Жукова. Інформація щодо пов'язаності може знаходитися в архівних установах органів державної влади Сполучених Штатів Америки, Республіки Франції, Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії. Однак, на думку позивачів, відповідь на це питання треба було отримати ще до перейменування проспекту. Тож виступають проти задоволення клопотання. Також зазначають, що неодноразово обговорювали це на попередніх судах. Рішенням судді Сліденко встановлено, що змістом біографічної довідки підтверджено, що маршал Жуков у період 55-57 обіймав посаду міністра оборони. У тому ж самому рішенні зазначено, що аргументи міської ради стосовно участі маршала Жукова у визволенні Харкова від нацистських окупантів слід визнати безпідставними. Врешті суддя клопотання не задовольняє. Проте представники міськради акцентують, мають ще одне. У ньому просять призначити військову експертизу, аби дослідити діяльність маршала. Проведення експертизи доручити Національному науковому центру Інститут судових експертиз імені заслуженого професора Бакаріуса Міністерства юстиції. На думку позивачів, таким чином представники міськради навмисно затягують процес. Ці питання фактично дублюються, і вони фактично не мають, не стосуються нашого питання. Справа дуже проста, дуже легка, але є така стратегія сторони, коли вона не може довести, вона починає все ускладнювати, накидувати все нові там такі шари якихось незрозумілих питань, і це просто затягує, трошечки заплутує справу. І це клопотання суддя також не задовольняє. Від коментарів відповідачки відмовляються. А чи можете прокоментувати свою позицію? Це в рамках судового засідання. А вам не надали таких повноважень? Все в рамках судового засідання, я юрист. Після цього відповідачки подали ще кілька клопотань, проте жодне із них, повідомили позивачі, суддя не задовольнила. Наступне засідання призначили на 19 травня. Ніколь Костенко та Олександр Лагутін. Медіа група «Об'єктив». За минулу добу в Україні зафіксували понад 6800 нових випадків коронавірусу. Шпиталізували майже 2600 людей. Не змогли врятувати 346 хворих. Понад 19,5 тисяч пацієнтів одужали. Про це свідчать дані Мінздоров'я. Також у МОЗі повідомили, що проведуть дослідження розповсюдженості серед українців штамів та антитіл до вірусу. Польові бригади братимуть зразки крові для тестів. Планують охопити близько 9 тисяч дорослих українців із різних регіонів України.
України, які мають різний вік та стать. Таким чином, ми зможемо побачити ціліснішу картину, долучивши інформацію про тих людей, котрі хворіли безсимптомно або з різних причин не звертались до лікаря по допомогу. Охочих отримати щеплення від коронавірусу, які записувалися у електронну чергу через застосунок Дія, почнуть вакцинувати вже цими вихідними, а саме 15-16 травня. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, у будні щеплять більше населення, а в суботу і неділю спостерігається так зване просідання. Тому уряд вирішив на вихідних вакцинувати всіх охочих. Водночас щеплення на вихідних не робитимуть вакцинами, отриманими від COVAX. Станом на 11 травня записалися на щеплення через додаток «Дія» майже 500 000 осіб. Всі, хто записався вже на цих вихідних, можуть звертатись у відповідні кабінети щеплень на своїх територіях і отримувати щеплення тими вакцинами, які присутні. 23 мешканця області померли за добу від наслідків коронавірусу. Про це інформували в РНБО. Загальна кількість летальних випадків в регіоні від початку пандемії – майже 3 тисячі. За добу встановили 635 нових діагнозів COVID, 889 пацієнтів одужали. 12 травня на Харківщині зробили 615 щеплень. Загальна кількість провакцинованих людей в області – майже 42 300. Минулої доби на Донбасі російські окупанти 8 разів порушили режим припинення вогню, гатили із гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. Бойовики обстрілювали позиції неподалік Катеринівки, Гнутового, Авдіївки, Водяного і Мирного. Як повідомляють у штабі ООС, бойових втрат серед українських військових немає. 13 травня порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Українські військовослужбовці надалі контролюють ситуацію в районі проведення операції об'єднаних сил. Слава Україні! Вулиця фон Візіна. Ям тут просто не злічити, тож все, що залишається водіям, це демонструвати своє вміння вдало маневрувати між цими вибоїнами, аби хоч якось берегти свої машини. Все це відбувається на такій швидкості, що пішоходи легко випереджають автівки, нарікають керманичі. Ну, от ви бачили, 5 км час можна. Можна резину порвати об'яму якусь. Дариться коробом, тут яма дуже глибока. Водії, які їздять тут кожного дня, кажуть, стабільно доводиться витрачати кругленьку суму на ремонт машини, яка після подібних поїздок постійно ламається. Прекрасна дорога, люблю таку дорогу, желательно, в переносному смислі, звісно. Ну, ви ж бачите самі, от стоїть машина, не знаю, колеса робити чи не робити після такої дороги. Колеса відлітали, да. Тому що ями великі на самом деле. Непереливки і пішоходам. Люди кажуть, нормального ремонту покриття не бачило вже років 40. Час від часу дорогу підсипають щебнем, але це ситуацію не рятує. Дорога погана, треба зробити дорогу. Уже старчиська, прицепляйся через кожну камінючку. Ось так от, скорая, все, не хочу приїжджати, тому що тут ямки. Таке коїться і на сусідніх вулицях, нарікають люди і додають. Неодноразово зверталися із проханням відремонтувати дороги до місцевої влади. Але бажаних результатів це не принесло. З'ясувати наміри комунальників стосовно ремонту вулиці фон Візіно швидко не вийшло і у нас, тож до них ми направили офіційний запит. Світлана Гіченіна, Микола Кузін, медіагрупа «Об'єктив». Володимир Зеленський підписав закони щодо пільгового розмитнення євроблях. Про це повідомляє прес-служба Офісу Президента. Згідно із документами, автомобілі із європейською реєстрацією старше 5 років оподатковуються за пільговою ставкою податку на додану вартість та акцизного податку. Сума останнього буде залежати від віку автомобіля, обсягу і типу двигуна. Однак на неї не впливатиме вартість машини. Базова ставка буде коливатися від 0 до 150 євро. І в більшості випадків вартість розмитнення не перевищить 1 000 євро. За попередніми підсумками деклараційної кампанії, доходи в сумі понад 1 000 000 гривень задекларували майже 8,5 тисяч українців. У порівнянні з минулим роком кількість багатіїв зросла на 6%. Понад 1 000 000 000 гривень доходів задекларував киянин. Про це повідомляє Податкова служба України. Найбільша кількість мільйонерів мешкають у Києві. Їх майже 3 400 осіб. У Дніпропетровській області таких майже 700, у Харківській області – близько 600 мільйонерів.
На календарі останній місяць весни, але температура повітря досить прохолодна, як для травня. До слова, Харків пережив найхолодніший квітень за останні 17 років. Тож частина харків'ян вирішила провести травневі свята у теплих країнах. В яких саме, ми вирішили довідатися. За словами директорки турфірми Інни Нетудихати, традиційно найпопулярнішими країнами на травневі були Туреччина та Єгипет. Изначально это был Египет, потому что, в принципе, в Турции еще, на самом деле, до начала сезона не так тепло, как хочется. Как только пошла информация, что русские не летят в Турцию до 1 июня, сразу резко упали цены. Упали до уровня около там, 200 евро на двоих. Можно было на майске улететь в пятизвездочный отель. Это тот отель, который там мог стоить 800-900 тысяч евро на двоих. Проте харків'янка Олена Нагорна, яка нещодавно повернулася із Туреччини, запевняє, здешевшили переважно тури для дорогих готелів, що могли залишитися порожніми. Відпочинок цього року в мене вийшов не дорожчим і не дешевшим, ніж був 3 роки тому. Тоді це коштувало $200 за людину, і зараз це коштує $200 за людину. Це бюджетний готель, але з умовами all-inclusive. У Туреччині була оголошена комендантська година. Тому я раджу, поки вона триватиме, а вона триватиме до 17 травня, обирати тільки умови all-inclusive, бо в іншому випадку ви можете просто залишитись там голодні. До 17 травня кафе-ресторани не працюють, а магазини продуктові вони закриваються о 17 годині. За даними турагентів, до топ-5 найпопулярніших країн, куди харків'яни літали на травневі, увійшли також Домінікана, Грузія та Мальдіви. Очень много рейсов стояло на Доминикану из Киева на прямом чартерном рейсе. Там также были очень хорошие цены, порядка 1500-2000 долларов на двоих. Совсем недавно для нас открылась Грузия, но с Грузией сложнее. Необходим негативный тест ПЦР до вылета и на третий день пребывания в Грузии. Ми вирішили поцікавитися у містян особисто, де вони відпочивали. Переважна більшість опитаних провела святкові вихідні вдома. Да, многі їздили в Турцію. Багато хто залишився відпочивати в Харкові. Лес, пятихатки, сосновый бор, лиственный лес. Я, допустим, на Старый Салтов ездил. Там очень прикольно, и советую всем поехать туда. Серед турів Україною популярними є напрямки Одеса та Карпати, а також санаторії. Щоправда, ціни на відпочинок у вітчизняних готелях часто є більшими, ніж за кордоном. Алла Мартин, Олександр Воробйов, медіагрупа «Об'єктив». У Харкові з'явиться Державний біотехнологічний університет. Про це повідомило Міносвіти. Рішенням уряду об'єднують 4 харківські виші. Це університет сільського господарства імені Василенка, зооветеринарна академія, аграрний університет Докучаєва і університет харчування та торгівлі. Як підкреслили у міністерстві, студенти, які вже здобувають у вишах освіту, продовжать навчання в новоутвореному університеті. Цього року на теплі кредити в Харкові передбачили 1,5 мільйона гривень. Це повністю покриває потреби городян, заявило міськраді. Програма стартувала в 2017-му. З міського бюджету люди можуть отримати компенсацію 10% тіла кредиту для всіх громадян і 20% для багатодітних сімей. Крім того, можна скористатися урядовою програмою теплих кредитів. З початку реалізації проєкту, розповіли в міськраді, 1147 родин харків'ян оформили займи на загальну суму 3 мільйона 210 тисяч гривень. Найчастіше в Україні можна зустріти фальшиву банкноту у $100. Про це свідчать дані моніторинга Нацбанку. Повідомляється, що серед вилучених минулоріч підроблених банкнот 86% складали долари США. Євро номіналом 50 та 500 становили 12%, російські рублі 5 тисяч та 1000 та англійські фунти стерлінгів – це лише 2% вилучених фальшивих банкнот. Що стосується гривень, найчастіше підробляли банкноти старого зразка номіналом 500 та 200 гривень. Харківський аеропорт у квітні відновив 64% до карантинного пасажиропотоку. Про це повідомляє прес-служба перевізника. Послугами міжнародного аеропорту скористалося майже 60 тисяч пасажирів. За кордони з них літали 53 тисячі осіб, по Україні – 6 тисяч. У квітні вилітів було 299, із них 184 міжнародні, 115 внутрішні. Найпопулярнішими напрямками були Шарм-ель-Шейх, Стамбул, Київ, Хургада, Анталія.
У рубриці «Об'єктивні ціни. Вартість води». На товарі ви можете заощадити 2 гривні. Курс валют від Нацбанку: долар 27 гривень 63 копійки, євро 33,50 та швейцарський франк 30,54. 7 по 25 червня в Харкові працюватимуть шкільні табори. Про це розповіли у міськраді. Відкриють 191 табір з денним перебуванням. Там зможуть відпочити більше 25,5 тисяч дітей. Зміна триватиме 6 годин на день з дворазовим харчуванням. За сприятливої епідситуації проведуть для школярів більше 40 екскурсій і походів. Нагадаємо, торік через епідемію оздоровчі дитячі заклади не працювали. Цьогоріч більшість позаміських таборів також відкривати не планують. У центрі Харкова танцювали лікарі. Вони долучилися до всеукраїнського флешмобу з нагоди Міжнародного дня екстреної меддопомоги. Лікарі з всіх районів Харківщини підготували танок. Відео свого 40-секундного виступу незабаром відправлять до Києва. Таким чином, пояснив директор центру екстреної меддопомоги Віктор Забашта, лікарі цьогоріч вирішили відзначити професійне свято. Працівники інших регіонів України також долучаться до флешмобу. Матеріали об'єднають у відеоролик та презентують його в день свята 27 травня. Медики, звичайно, центр екстреної допомоги, всі райони практично представлені, брали охочих, молодих завзятих, які вміють танцювати, які хочуть в цьому приймати участь. Люди приїхали. Зараз відпрацюємо і потім цю частину майбутнього ролику відправимо до Києва, де його змонтують. Нотка Італії в Харкові. Відомий світовий фотограф Енсо Дель Акве презентує свою виставку. Більше 2 років італієць мандрував Україною. Що з цього вийшло, розповім далі. Це щось про реальних людей, про те, що є Україна, що можуть робити українці. Енсо Дель Аква – італійський фотограф та громадський діяч. Розповідає, вперше потрапив до України у 19-му році, адже мав великий інтерес. Спочатку просто блукав столицю та ловив кадри, щоб відчути душу міста. Більше 2 років італієць досліджував країну, відвідав Донбас та Чорнобиль. Чорнобиль – це трагедія не тільки для України. Це урок, великий урок не тільки для України, але для всього світу. Я вважаю, що війна в Україні – це дійсно світова проблема, також, як і Чорнобиль. У своїх знімках, зізнається Енсо, він хоче дати людині можливість поміркувати та відчути щось важливе. Ця фотовиставка про українців. Іноді вони вважають, що вони якісь не такі, погані, прекрасні. Насамперед, вони повинні бути такими, ким вони хочуть бути, а не тими, яких бачать інші. Вони повинні пишатися, що вони такі, які вони є. Італієць підкреслює, що Україна – це і є весь світ. Він ловив це у поглядах та рухах людей, у випадкових зустрічах та розмовах. Митець, пояснює, прагне стерти кордони, які існують між різними націями, та прибрати стереотипи, які вигадали люди. У нас є багато схожих історій між Італією та Україною. Це важливо, що один італієць може приїхати, побачити та сказати, що подивіться на нашу історію та не хвилюйтеся. Ми робили багато помилок, але ми живі. Ви можете зробити так само. Чи знаєте ви якихось італійців? Уявіть собі італійця, який спілкується іншою мовою. Це українець. На виставці є друковані фотографії та анімації з італійською музикою. Загалом близько 200 робіт. І зв'язь, звісно, з Італією йде. Тому що там італійці дуже люблять всі архітектурні речі, їх берегуть, цінять і хранять. І дай Бог, щоб у нас це було все. У Харкові побачити виставку можна до 21 травня в Схід Опера. Потім експозицію покажуть у Львові, Києві та Одесі. Сам митець планує презентувати її також у своєму рідному Мілані. Василиса Степаненко та Микола Кузін, медіагрупа «Об'єктив».
Марта Федіна взяла ще одну нагороду на чемпіонаті Європи з артистичного плавання, який триває у Будапешті. Після золота, яке харків'янка здобула у технічній програмі, вона змагалась за перемогу у довільній програмі. Поступилися представниці Росії Варварі Суботіній. Для Марти Федіної це була друга нагорода в особистих виступах у кар'єрі на рівні чемпіонатів Європи. Перед турніром у Будапешті вона здобула золото у комбінації в 2018 році.